пишіть пости, пишіть сюди друзів. Вони нас нахер повне, якщо ми залишимося в такій кількості. Нас пошуботно більше і більше. Засідання нам дали окремий кабінет і надають зайти на відкрите судове засідання. Ось. Тому ми знаходимося тут, але вже є зареєстровані заяви і прошу вас також намагатися зайти і зареєструватися для того, щоб брати Сергія на поруку. Дякую. Дякую, так я перейшов, зразу дякую. Народних депутатів Гео Лероса, Сергія Бобровського і Ігоря Васильєва, як членів тимчасової слідчої комісії по нападам на активістів, тому що вони начебто не мають стосунку до цього засідання. Хоча, я нагадаю, на Сергія тричі було скоєно запах за його громадську діяльність. Але для судді це не аргумент. Пам'ятаєте його ініціація? Оце такі суддя. Спасибо.